Здравствуйте, ребята, я з України, у нас тут звір війна, хочу за вас помилатися, хай Господь заграняє вас, тихо, спокійно було, амінь. Хотіла поділитися по сьогоднішнім роликам, що я поняла сьогодні, і подивіться время, яке зараз, скільки ракети запускають до цього, скільки людей. Але це чого значить? То, що в людей без любві, нема любві до цього. Що багато ще священників відходять, багато є такі левіти, що поспівають до цього всього, але хай там, навіть ще багато людей загринеті, ай, це так надо, хай так і буде. Ну це сказано, що любві немає. Як Господь сказав, що є дві заповіді, це возлюби Бога і возлюби ближнього. І примірно, що показано, що якщо ми нічого не обращаємо внимання на людей, ну, то що пострадання, то що людей на цього, то нема цієї любві, і це не значить не церква, навіть, це якийсь Вавилон йде. І з цим Вавилоном шутаються ці Вавилони, і показував пастор примірно, що якщо людина там поранилася, і люди багато відходять, священник пішов там, побачив, мимо пройшов, побачив там, другі люди там побачили, мимо пройшли, а грішник пішов, побачив і підійшов допомогти йому, і врятувати. Ну, допоміг там замотати до цього всього. Що Господь сказав? Те, що допоміг. То, що допоміг. Те, в кого є любві багато, то і прощення буде багато. Якщо мало любві, то і прощення не всі буде прощення. Ребята, якщо вас інтересує, дивіться продовження на описанні.